Близько 900 учасників АТО у Тернополі чекають отримання землі. На території міста площі, аби забезпечити усіх земельними ділянками, немає, розповідає міський голова Сергій Надал. Оскільки війна триває, прогнозують збільшення кількості учасників АТО. Відтак, сьогодні на сесії міської ради вирішили, замість землі під будівництво атовці можуть отримати гроші. Вчора відбулася зустріч моя з керівниками всіх, які є в Тернополі, громадських організацій учасників АТО. Та їм було запропоновано це проєкт рішення, суть якого наполягає в тому, що люди мають право в разі бажання отримати замість земельної ділянки компенсацію грошовими коштами, яка буде виділятися з міського бюджету. Одноголосно вчора всі присутні представники учасників АТО погодилися. Розмір компенсації визначатимуть залежно від середньої вартості землі в місті. Приблизно розрахунок береться за 0,06 земельної ділянки, так як ми виділяли земельні ділянки учасникам АТО в такому розмірі. Значить, приблизна сума компенсації буде становити 75 тисяч гривень. Відповідно, якщо кожного року буде проводитися зміна коефіцієнту індексації, дана цифра буде збільшуватися, зростати на рівень інфляції. Також обранці прийняли низку рішень, які стосуються виділення земельних ділянок учасникам АТО. Загалом на сьогоднішньому засіданні сесії депутати розглянули трохи менше 2,5 сотень питань.